Сьогодні день французької мови, і справді мова є надзвичайно красивою, і нею спілкуються у світі близько 200 мільйонів людей. А також це офіційна мова і робоча мова Організації Об'єднаних Націй, і також вона широко поширена в Бельгії, Швейцарії, Канаді та багатьох інших країнах, окрім, звичайно, Франції. Сьогодні ми поговоримо про цю мову із нашою гостею. До нас завітала Соломія Грицяняк, перекладачка з французької мови. Доброго ранку! Доброго ранку! Бонжур, так, французькою привітатися. Отже, чому французька мова? Як ви зацікавилися нею, коли почали вивчати? Ну, насправді так розпорядилася доля, адже ми живемо біля школи з поглибленим вивченням французької мови, і саме тому я пішла в неї. Хоча батьки спочатку трохи вагалися, адже вони не говорять французькою і переживали, як зможуть мені допомогти в навчанні, якщо не володіють мовою. Але мені дуже пощастило, адже і в школі я мала чудових вчителів, які виховали в мені любов до цієї мови. І згодом в університеті, де викладачі спрямували на шлях викладання і наукової діяльності. А важко було? Тобто, які складнощі ви пригадуєте спочатку були? Що саме це? Вимова чи от вивчити алфавіт, написання? Ну, насправді, почала вчити французьку ще в 6 років, тобто не дуже пригадуються якісь труднощі. Але французька не є такою складною, як видається, адже в ній є чіткі правила читання, чіткі правила граматики. Якщо їх вивчити, то труднощів не виникає ніяких. Тобто ви одразу так в такому віці дітям легше запам'ятовувати, паралельно вчити свою рідну і ще іноземну? Так. Як зараз? Ви перекладаєте з французької, так? Чим займаєтеся в плані цієї мови? Зараз я викладаю французьку в Альянс Францез. Також займаюся науковою діяльністю, адже є аспіранткою університету Івана Франка. І перекладаю я переважно для себе, адже перекладацтво – це така робота, яка займає багато часу, це дуже кропітка праця, бо треба не тільки правильно перекласти слова, але й донести зміст твору, донести ідею автора. І тому треба цьому приділяти багато часу. І, на жаль, зараз викладацтво і наукова діяльність займає більшу частину мого часу. І перекладаю я для себе, як то кажуть, в шухляду, ті твори, які мені дійсно подобаються, які я хочу бачити українською. А ви бачите своє майбутнє пов'язане якраз із такою перекладацькою діяльністю, чи з чим хотіли б займатися? Хотілося б все поєднати, бо мені подобається і перекладати, і викладати, і наукова робота. А що перекладаєте? Це такі прозові твори чи поезія? Для себе я перекладаю прозові твори, але також дуже люблю експериментувати з поезією своїх улюблених поетес Ліни Костенко і Оксани Забужко, адже є загалом дуже багато перекладених українських віршів французькою, але вони дуже добре перекладені, але на французький манір, в стилі французької поезії. А мої експерименти полягають саме в тому, що я хочу не тільки донести зміст вірша, але ще й зберегти ритм українського вірша. Гарно. І я знаю, що ви нам принесли якийсь вірш. Можна прочитати, послухати, як він звучить. Так, я хотіла прочитати свій улюблений вірш Ліни Костенко «Двори стоять у хартовані айстр». «Двори стоять у хартовані айстр, яка рожева й синя хартовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природньо, відстані і час. Я вже забула, не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хортовина. Це так природньо, музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хортовині айстр, яка сумна, красива хортовина». Це український варіант так. Для людей, які, можливо, забули цей вірш, нагадали собі ще раз. І тепер буде французький варіант. Так. «Les cours se dressent dans le tourment d'Esther. Quelle rose et bleu tempête je vois pourtant. Mais pourquoi donc à vous je songe encore? Je devais vous oublier il y a longtemps. C'est naturel, distance et le temps. J'ai déjà fait, c'est pas de notre faute. Soit la musique évoque les mémoires, soit cette tempête d'Esther qui les invoque. C'est naturel, musique et le temps. Et votre présence partout, imperceptible. Les cours se dressent dans ce joli tourment.
tel triste et beau tourment irrésistible. Ой, як гарно. Дуже справді відчувається цей темпоритм і настрій вірша. І, до речі, навіть деякі слова схожі, можна так здогадати, що вони означають. А складно ось перекладати, підбирати правильні слова, тому що французький, напевно, також є синоніми, так, і якогось певного значення. Синоніми підбирати не так складно, складніше в тому плані, що французька і українська загалом дуже різні. І інколи для того, щоб передати три слова українською, треба набагато більше слів французькою, але в цей ритм треба вкластися, от саме в цьому полягає труднощ. Але ви так експериментуєте і вже вдається підбирати. Так. А кого хотіли б ще перекласти в майбутньому? Можливо, от маєте якусь мрію, якогось автора, щоб все-таки його видали у Франції? Загалом я хочу продовжувати з віршами Ліни Костенко, Оксани Забужко. Загалом теж дуже люблю Тараса Шевченка, але його вірші вже є перекладені. Навіть колись виходила збірка ціла віршів Шевченка Франції, французькою так. В Україні. Ага. От, і тому, можливо, було б цікаво перекласти ще його. А в нас, до речі, в книгарнях можна знайти ось такі французькі книги, тобто перекладені українських авторів або навпаки французьких? Зараз, на жаль, ні. Ага. Можна знайти якісь двомовні видання французьких авторів, але українських французькою. Угу. Тобто треба над цією темою ще працювати. Зараз розпочинається французька весна. Розкажіть, як, чи ви теж будете долучені, що будете робити? Так, оскільки я раніше закінчувала також курси гідів-перекладачів, що з іншого боку показує цю перекладацьку справу, ми будемо проводити екскурсії французьким Львовом. Президент Альянс Францез, директор наукової бібліотеки імені Івана Франка, університету імені Івана Франка Василь Кметь та архітектор Юлія Шемчук розробили такі 4 туристичні маршрути слідами Франції у Львові. Тобто 4 суботи квітня, буде 4 різні маршрути і всі вони будуть пов'язані з Францією. І ми покажемо Львів і з мистецького боку, і з архітектурного, і з наукового, тому буде дуже цікаво. А це для французів будуть ці екскурсії, чи для львів'ян також? І для львів'ян також. Буде відкрита форма на сторінці Альянсу, де можна буде зареєструватися і долучитися до цього. І буде дуже цікаво, адже французькі ці місця, що пов'язані з Францією у Львові, часто не входять в традиційні екскурсії, а ми саме на них закцентуємо увагу. А що це за місця? Ви можете трішки проанонсувати? Розкажу вам так те, що більш відоме, щоб зацікавити. Знають, напевно, багато хто, що до Львова приїжджав Оноре де Бальзак, приїжджала відома акторка Сара Бернар, лауреат Нобелівської премії з літератури Жан-Поль Сартр. Ми покажемо, власне, де вони гостювали, що вони робили. Також у Львові перше періодичне видання українське – це була газета «De Léopold», яка виходила французькою у Львові. Ще можна згадати будинок на площі Ринок 36, який був перебудований головним архітектором Львова, який за походженням був французом, а згодом в цьому будинку жив польський князь, який згодом став маршалом Франції. Тобто дуже багато пов'язано так Львів, Франція. Так, загалом зв'язки є дуже великі, але, на жаль, рідко на них акцентують увагу. Тому це наша мета. А справді приїжджають із Франції от люди, які хочуть побачити Львів, якісь ті місця, як ви так помітили? Туристів з Франції не є так багато, як з інших країн, на жаль, бо не літає прямий літак. Угу. Треба виправити, хто там займається літаками. Так, але загалом є французи, яких дуже цікавить і життя давнього Львова, і життя українців зараз. І дуже цікаво проводити екскурсії, адже вони бачать Львів не так, як ми його бачимо. І це завжди такий взаємний обмін. А що ось цікавить їх найбільше? Про що вони запитують? От коли ви з інших міст України приїжджаєте, то зазвичай я так бачу, що такий гастротур, хочуть щось з'їсти смачне. А от як французи?
Французи переважно цікавляться життям українців зараз, адже вони там багато чують різного по телебаченню, і їх цікавить, чи це правда, як ми живемо, чим ми цікавимося. Угу. І їх, ну, їм цікаво, так, такі наші якісь такі побутові нюанси, в них все зовсім інакше. Так, одні мої туристи дуже дивувалися, що в нас стільки стоматологічних кабінетів, бо вони такого в Франції не бачили. І дуже багато аптек і магазинів з солодощами, це що їх дивувало. Угу. А ви теж були у Франції, які враження ця країна у вас викликала? Так, я мала нагоду одного разу побувати в Франції, це було чудово, адже я вчила протягом багатьох років французьку і нарешті змогла опинитись в країні, де нею говорять, застосувати свої знання на практиці і відчути атмосферу, ту, про яку нам так багато розказували і в школі, і в університеті. Тобто, справді відчувається це така особлива магія Франції, так? Люди якісь трішки інакші мають шарм, ніж. Так, зовсім інакші. Відчувається якийсь такий дух от того французького, всі дуже доброзичливі, і справді це та країна, яку варто відвідати. А чому варто вивчати французьку мову? От, можливо, ви порадите нашим глядачам, хто замислювався? Ну, як ви сказали, французькою говорить близько 300 мільйонів людей. І це та мова, якщо ви її вивчите, ви зможете спілкуватися з багатьма людьми по всьому світу. Це мова, яка вам дасть нові перспективи в роботі. Це мова, яка дозволить вам відкрити надзвичайно багату культуру, познайомитися з літературою і мистецтвом Франції. Тому дуже корисно буде її вивчити. А з чого варто починати? Які ви практичні поради можете дати? І чи дорослим людям не складно вивчати? Загалом нікому не складно вивчати французьку та й будь-яку іншу мову, якщо до цього докладати зусиль. Треба вчити мову кожен день, навіть не обов'язково вчити якісь правила, граматику, а виділяти півгодини, щоб послухати музику, подивитись телебачення чи почитати. І це теж дає свої результати, бо і вимова запам'ятовується, і нові слова. Тому, якщо старатися, то складно не буде. Ну і на завершення побажайте французькою гарного ранку нашим глядачам і щось таке від себе. Charles Vivienne, je vous invite à prendre part au printemps français qui a lieu dès aujourd'hui à Lviv et bonne journée. дуже гарна мова. А що ви побажали? Побажала гарного дня і долучатися до подій французької весни у Львові, яка починається сьогодні. Я вам дуже дякую за розмову, за те, що надихнули вивчати французьку і ще раз підкреслили таку красу цієї мови. Отже, ми продовжуємо нашу програму.